Зробити Україну чистою можна тільки спільними зусиллями. Представники всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» приїхали на Закарпаття, аби обговорити можливості співпраці громадських організацій, державного сектору та бізнесу насамперед у вирішенні екологічних проблем. І закарпатськими волонтерами, громадськими активістами та представниками студентства поділилися набутим досвідом. Коли ми збираємося в таких залах і проводимо тренінги, лекції, це все добре. Але людям треба відпочивати. Але коли влітку ми пропонуємо совмістити приємне з полезним, як то кажуть, це втричі кращий результат показує, тому що люди, відпочивші і натхненні, приїжджають у свої міста і починають творити грандіозні проекти. Проводять різноманітні цікаві проекти. Зокрема, акція «Зробимо Україну чистою разом», всеукраїнський екологічний фестиваль «Чистофест». У кількох областях запустили проект інтерактивного з конкурсами та різними акціями навчання школярів роздільному збору сміття. В області працюватимуть з органами місцевого самоврядування. Ті, у свою чергу, кажуть, переконані у спільному успіхові. На жаль, в нашій області немає єдиної потужної громадської організації, яка може охопити всі заходи, охопити людей, залучити багато людей. Тому лише у спільних діях всіх інститутів ми можемо знайти той знаменник для вирішення даної проблеми. Навколишнє середовище – це і є наша домівка. І як ми будемо до неї відноситися, в тому ми і будемо жити. Організатори мають на меті підвищити обізнаність молоді щодо цінності та важливості волонтерської діяльності, обмінятися досвідом та популяризувати догляд за навколишнім середовищем. А 15 вересня о 10-й годині за місцевим часом пропонують попрацювати, аби спільно зробити наймасштабніше прибирання на планеті Земля. Моя ціль, щоб вийшло 5% населення Закарпатської області, не лише в місті Ужгороді, а й по районах. Давайте будемо разом співпрацювати, давайте будемо щось робити. Акція пройде у всьому світі. Всеукраїнський молодіжний форум взаємодії та розвитку у Закарпатській області проходить вже вчетверте. Організатори кажуть, мета не лише навести лад, досягти чистоти, а насамперед змінити свідомість людей щодо ставлення до природи, довкілля та нашого майбутнього.